День Соборності відзначає вся Україна. Вже 21-й рік поспіль, починаючи з 1999 року, 22 січня. Саме цей день для українців має вагоме історичне значення. Адже це день злуки Української Народної Республіки з Західноукраїнською Народною Республікою. 100-метровий прапор України розгорнули сотні патріотів перед пам'ятником Великому Кобзареві на площі Народній. Так стартувала акція, присвячена Дню Соборності в Ужгороді. Має особливе значення. Це вже є злука. Держава, державність для нас це дуже важливо. Тому що наша саме головна мета – це захист батьківщини нашої. Ми пішли підтримати Україну нашу. Це значить те, що наша об'єднаність України, те, що кожен може підійти, потримати прапор і зрозуміти себе справжнім українцем. І це би честь для мене приймати цей прапор. Соборність – це перш за все єдність. Що дуже важливо зараз для нас, це єдність не тільки Сходу і Заходу, це єдність абсолютно всіх патріотів України. І це те, що зараз насамперед потрібно для України, крім миру. Представники влади, духовенства та громадськості урочисто поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку в супроводі заслуженого академічного Закарпатського народного хору. Під звуки військового оркестру колона рушила від площі Народної, Набережної Незалежності до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину, аби покласти квіти перед ще одним героєм та патріотом країни. Учасники акції пройшли аж до пішохідного мосту, аби символічно з'єднати прапором два береги річки Уж.